Пістів. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, долучається до розмови. Доброго дня вам. Вітання. Вітаю. Пане Олександре, розпочнімо. Певно, що більше про воєнну складову того, що зараз є на Запоріжжі. За останні, скажімо так, півтора тижні не фіксується якихось значних бойових дій у напрямку Запоріжжя. Яка ситуація саме воєнна? Що можете повідомити із того, що вам відомо про обстановку на фронті? Ну, дивіться, я думаю, що і ви зведення Генерального штабу знаєте, і сил збройних, які розташовані і складають сили територіальної оборони нашого краю. Відповідно, останній тиждень відносно був спокійний, окрім обстрілів по лінії зіткнення артилерійських, таких якихось з боку ворога активних дій не спостерігалося. Були ракетні обстріли вчора, одну з ракет силами ПВО вдалося збити. Вона впала там біля одного з сіл Запорізького району, на щастя, нічого не зруйнувала. Але обстріли там Мізголя, Поля, Оріхів і інших пунктів в східних громадах Запорізької області, на жаль, продовжувався. На щастя, окрім руйнування, жертв серед цивільних на цьому тижні не було, що дуже добре. Інститут вивчення війни, пробачте, що перебив. Інститут вивчення війни сьогодні буквально повідомив, це американська така дослідна організація, про те, що російські війська перегруповують свої сили саме на Запоріжжі. От що вони мають на увазі? В чому це проявляється? Ну, дивіться, якщо ви згадаєте, там кілька тижнів тому було заведено в таку велику потугу, кілька десятків, там до 80 танків, більша частина з них, звичайно, старенькі, ці Т-62, але тим не менш, це танк, він їде, щось стріляє. Відповідно, вони були доставлені до Мелітополя і почало формуватися намагання сформувати ударну якесь угрупування. Потім в зв'язку з невдачами на Луганському напрямку і на Херсонському ворога ці сили були розділені і фактично концентрація наступу на Запоріжжя була припинена, сили були перекинуті ворогом на визначені ділянки фронту на сході і заході. Безпосередньо. Тому наразі ворог укріплює позиції, відвів трохи назад свої передові частини, тому що з появою нової гарної артилерії наші хлопці почали вибирати частіше і краще. Звичайно, тому вони намагаються також берегти свої сили і тому трошки відтягнули свої сили з першої дні. Пане Олександре, от одна з останніх інформацій. На Запоріжжі з одного з гуртожитків втекло 60 російських солдатів. Це дезертирство, яке відбувається зараз. Про це повідомляють Сили оборони Запорізького краю у Фейсбуці. Укрінформ про це вже підтверджує. Можете якось прокоментувати, що це таке, що відбулося і чи часті такі випадки? Дивіться, ну, я не буду називати нас населеним пункті, звичайно, що ми комунікуємо з нашими людьми, щоб у вас було розуміння навіть в пологах. Це окупована територія з березня місяця, але в зв'язку з тим, що орки не тиснули на наших ДСНСників, вони під захистом міжнародного права, вони надалі продовжують рятувати людей, надавати їм допомогу. Так то всі люди, які не про пологи, скажімо, в даний момент, а всі люди, які там знаходяться, виїжджають. От завчора 934 людини виїхало, ми з ними поспілкувалися. Дуже часто розказують такі історії, що бойовий моральний дух окупантів досить низький, і ситуації з тим, що вони здаються або не хочуть воювати, в першу чергу, вони з кінця березня, ця системна ситуація, і звичайно, в зв'язку з тим, ми ж маємо і по всій Україні те, що генерали мають виїжджати, і так би мовити, лампасами тиснути на солдатів і молодший офіцерський склад, який розуміє, коли прибуває, ну, частина його розуміє, бо не будемо перебільшувати, частина розуміє, що це вони в вигляді гарматного м'яса, і те, що їм розповідають по телебаченню, це все пропаганда. Тому сотні людей, вони тривають на підвалах, які відмовилися брати участь у бойових діях по всіх населених пунктах вибитих Запорізької області. Я просто до того, що, можливо, ці люди, тобто самі же росіяни, можуть вважатися воєнними злочинцями стосовно того, що вони хочуть запровадити, наприклад, в Мелітополі смертна кара. Тобто самі своїх можуть таким чином зрадників вирати. О, дивіться, тому що, давайте скажемо так, вони вже воєнні злочинці, всі порушили всі правила ведення війни, і тому що вони там собі додають ще там до карми, то кажуть, ще там пару статей, я думаю, ну, хай додають, кінець для них буде однаковий, що так, що сяк.
Якщо друг друга вирішили перестріляти, хай перестрілюють, швидше приберуться звідси. Пан Олександра, як... хай оці люди, які бояться, вибачаюсь, хай оці люди, які бояться воювати там своїм батькам, рідним і близьким в Росії, говорять, що це все лапша і просто не мобілізуються і не приїжджаючи, добре вам служити на наших полях і псувати наше життя. Олександре, два запитання на завершення ще є. От ми говоримо багато про окуповані території Запорізької області, що там тимчасово окуповані території Запорізької області, що там активно працює партизанський рух, і, зокрема, вочевидь, ось цими заявами про запровадження смертної кари у Мелітополі, вони, я маю на увазі, росіяни хочуть залякати, напевно, населення, в тому числі, в тому самому Мелітополі, в тому ж самому Бердянську, працюють наші партизани. І у вас, як у голови військової адміністрації, чи є контакт із тими людьми, які працюють у тилу? Чи це радше цим займаються військові? Дивіться, ну, ми не будемо обговорювати в прямому ефірі ці всі питання, звичайно. В тому, що люди наші налаштовані рішуче, але ми розуміємо, що в умовах окупації вийти там і загинути – це п'ятихвилинна справа. А в тому, що треба чинити опір методично, системно, я думаю, більшість наших людей знає. Зрозуміло. Окей, не да. Ну і окрім того, ви бачите, окупанти самі з собою ще. У них конфлікти за грошові потоки. Все ж це ж бандити-терористи в чистому. Ну, те ж саме було на початках існування так званих псевдореспублік на Луганщині та Донеччині. На завершення запитання. Два тижні тому фактично президент приїжджав до Запоріжжя 5 червня. І тоді, на передовій позиції наших військових, і тоді одразу після цього візиту почалися розмови про те, що окупанти мають таку мету окупувати саме обласний центр, саме Запоріжжя. Десь поставили собі за таку лінію червону, що мають вони підійти до Запоріжжя. Втім, знаєте, збіглося в часі просто ось це приїзд президента і такі заяви, які лунали. Втім, як ми от від вас чули... Не збігло з часу, президент просто реагує на ситуацію, що складається, відвідує регіони, дає відповідні доручення, надає допомогу, якщо потрібно, відповідно, є центральним органом виконавчої влади, дає доручення, щоб на спрямовані на укріплення обороноздатності території, ну і на вирішення там соціальних проблем. Я до того радше веду, що ви водночас кажете, що останні тижні не було активних дій, то як все ж таки оце поєднується? Ціль Запоріжжя – відсутність активних дій. Ви сказали два тижні тому, да, у нас ця історія була. Ворог концентрував зусилля, про це говорили розвідки, в тому числі і наших західних партнерів безпосередньо. Але упорність наших збройних сил в Северодонецьку і на Луганщині, і атаки на Херсонщині зробили загрозу, що ворог не міг наступати в кількох територіях, тому вони змінили свої плани відповідно до тієї оперативної ситуації, яка склалася. Щодо серйозності намірів, то протягом останніх 10 днів в Мелітополі був і міністр освіти Кацапщини, і перший заступник голови адміністрації Путіна, пан Кирієнко, якому прізвище бажано змінити з української на якесь інше. Ну і це говорить про серйозність його намірів ворога. Що, спасибі вам. І, до речі, те, що ви сказали, це вчергове підкреслює важливість оборони Сєвєродонецька і значення того, що роблять наші військові, що вони фактично своїми діями там відвели загрозу від Запоріжжя, ну, принаймні, на нинішній час. Ну, дивіться, давайте, я хочу би зробити правильну розмову з усією країною. Якщо ворог буде мати успіх на напрямку Донецькому, Луганському, то потім стане питання не тільки про Запоріжжя, а про інші території України. Тому нам треба згуртуватися надалі, допомагати Збройним силам і допомагати Збройним силам чинити гідну відсіч і врешті-решт часом перейти в наступ, щоб у нас не було ніяких республік, щоб Республік, що у нас це було Україна. Ну, ми все дуже сильно віримо, що і хочемо, і чекаємо всі цього наступу. Дякуємо. Дякуємо вам, пан Олександр. Олександр Старох, голова обласної військової адміністрації Запоріжжя, долучався.